Час новин на 9-му каналі, у студії Олена Кальянова. Ми вітання глядачам. У нашому випуску мова йтиме про події в регіоні. Зараз коротко про головне. Шоста річниця боїв за Шахтарськ. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих воїнів. Спорт як складова реабілітації. 15 ветеранів із бойовими пораненнями стрибнули із парашутом. Навчитися слухати місто можна у відкритому лекторії історичного музею імені Яворницького. Станом на 31 липня в Україні у 1090 людей лабораторно підтвердили COVID-19. Загальна кількість випадків інфекції в Україні тепер 69 884. На Дніпропетровщині за добу зафіксували 8 нових випадків хвороби. Двоє хворих у Дніпрі, шестеро у Кривому Розі. Одужали за добу шестеро людей. Десантники не вмирають, вони йдуть у небо, так поміж собою кажуть військові. 33 воїни віддали життя за Україну 6 років тому у важких боях за Шахтарськ. Бої тривали із 31 липня по 5 серпня. Тоді підрозділи 25-ї окремої парашутно-десантної бригади виступили проти озброєних угрупувань так званої ДНР. У Дніпрі пам'ять загиблих героїв шанували рідні, волонтери, військові з інших підрозділів, політики, духовенство. Учасники заходу згадали воїнів поіменно і поклали квіти до стел на алеї героїв. Цей день один з найважчих, який вийшов в історію України, перші битви. Перші такі дійсно важливі потері, втрати. Ці хлопці стали обороною нашої держави, щитом, щоб мирне населення могло чути посмішки діток, так? Не чути виходів, прильотів. Саме при таких заходах ми розуміємо, що от цю фразу «герої не вмирають». Якщо ми про них пам'ятаємо, якщо ми про них думаємо, якщо ми опікуємось родинами загиблих, пам'ять живе в нас, в Україні і всіх людей, які до цього причетні. Ливнівки на житловому масиві Лівобережний 2 існували, але воду нікуди не вели. За словами заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка, на Лівобережному найскладніша ситуація із дощоприймачами. Весь приватний сектор там на метр нижче рівня річки Дніпро. Реконструкція, яку розпочали в районі Донецького шосе, має частково вирішити проблему підтоплень. Перший етап ремонту планують завершити через 2 місяці. Реконструкція обійдеться місту у 9 мільйонів 800 тисяч гривень. Ливнівки існували, вони накапливали в собі воду, но они никуда не вели. А сегодня они будут подключены к коллектору. Мы используем самые дорогие, самые современные материалы. Мы отказались от использования железобетонных и других материалов для ливневых коллекторов. У нас импортного производства все коллектора. И сегодня мы подключаем весь этот куст в систему общей ливневой канализации. Дощеприемных камер на данном участке была одна. Мы здесь сделаем эту же дощеприемную камеру, мы ее реконструируем, и мы поставим еще 4 новых дощеприемных камер. Раніше журналісти 9-го каналу бували у подвір'ях жителів вулиці Онеської. Вона якраз пролягає біля Донецького шосе. Садиби постійно підтоплює. Притул до вулиці – канава, що мала би тримати водний баланс. Проте вона забита сміттям та своєї функції не виконує. Ми запитали у Михайла Лисенка, чи планують очищення водойми та чи реконструкція колектору вплине на проблему. Частично ця проблема вирішить іменно підтоплення частного сектора. Але я вам сказав, частний сектор знаходиться на метр ніже верхней точки отметки зеркала реки Днепр, на метр ниже. Это исторически сложившаяся проблема, которой 150-200 лет. Куда набросали мусор сами жители, а теперь они приходят и говорят, вот посмотрите, у нас тут набросан мусор. Но это же не я проехал им в час ночи, я же не высыпал им туда там 15 кульков с целлофаном или с чем-нибудь еще. Ну, естественно, какие-то планы. Обязательно. Планируется везде по всему городу, но одновременно и быстро это сделать крайне трудно.
Пиляти чи не пиляти? Дніпряни знов борються за зелені насадження. На лівому березі просто зараз мешканці відстоюють дерево, якому понад 50 років. Люди стверджують, користі від нього багато і не вірять в його аварійність. Натомість працівники комунального підприємства «Благоустрій міста» наполягають на спилі. Що ви вирішили, що це хороше дерево? Так спілі. Ви комісія чи хто? Спілка. Ви з Зелестрою? Працівники благоустрою стверджують, дерева гнилі, адже так визначила комісія. Втім, мешканці вулиці Артеківської не згодні. Сергій показує те, що лишилося від вчорашнього спилу. Стовбур абсолютно цілий. На той стороні Артеківської, там, звісно, цей базар, там зробили стоянку. Далі там теж пустир. Ну, це ж кошмар якийсь. Кількість машин увеличується, а... Ну, чем мы дышать будем? Я не понимаю, вот эти люди, которые сами рубят, ну они что, не в Дніпрі живут, что ли? Ну, чем дышать будут они и их дети? Представники благоустрою ж наполягають, слово департаменту – закон. Вони просто виконують свою роботу. Короче, если они так, есть департамент, который, короче, извините, короче, все это решает. Без разрешения никто не сделает этого. Тож місцеві мешканці намагалися достукатися до відповідних інстанцій. Вчора я написала звернення на Філатова, кабінет мешканця. Моя мама питала сьогодні дозвонитися в департамент благоустрою і інфраструктури, де її, м'яко сказати, послали прямим текстом. Сергій розповів, пиляє дерева вже 20 років. На його думку, їх дійсно треба своєчасно прибирати з вулиць Дніпра. Ну, так а що людям не подобається, я не можу зрозуміти. Коли вбираєш дерева аварійні, щоб упало, ми спочатку вбираємо їх. Плохо. Коли падають, все одно плохо. Як людям угодить? Дерево, яке хочуть спиляти, стоїть під вікнами Галини. Жінка розповідає, в тій кімнаті мешкає її син з інвалідністю. Чоловік не виходить з дому. Для нього, каже Галина, дуже важлива тінь та кисень від цієї рослини. В Госдепартаменте по благоустрою говорят, мы посадим новое. Но здесь песок и новое растет. Вот каштанчик, вот можно посмотреть, он 2 года уже растет. Мы уже сами насаживаем, ребенок ходил поливать, но не растет оно. Наразі мешканці будинку на Артеківській дуже сподіваються врятувати хоча б це дерево. Воно єдине, що відгороджує їхні вікна від стоянки та базару. Анна Марія Чебиряк, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. Закон про гральний бізнес. Такий у другому читанні 14 липня ухвалила Верховна Рада. Відповідно до нього організація азартних ігор без ліцензії карається кримінальною відповідальністю. А казино можуть бути, зокрема, у готелях із 5 зірками. У нашому місті таких 2. Обидва у центрі. Тож Дніпром вже пішли чутки, що у готелях «Україна» та «Аксельхоф» можуть відкрити казино. Що думають люди з цього приводу, послухали наші журналісти. Верховна Рада ухвалила закон про легалізацію азартних ігор в Україні. Казино можуть відкрити у 5-зіркових готелях міста. Ми запитали дніпрян, що вони думають про можливі азартні заклади в центрі міста. Це жахливо, бо при нашій системі це все закривали, а зараз це все відкривають. Неужели не вистачає відкривати більш такі... предприятия, заводы, я не знаю. Очень плохо отношусь. Я противник казино, азартных игр и так далее. У нас была очень распространенная игра всех, сеть этих игровых заведений. Они всегда были полные. Я лично против, но если у народа сдвиг, как возразить? Я думаю, пускай лучше сделают, вернут сюда Fit for You. Батуты, какие-нибудь детские развлекательные штуки. Это такой же бизнес, как и ставки сейчас, которые почти легальные. В этом нет ничего такого. Я ничего плохого в этом не вижу. В любом случае, если это будет легально, то будет пополнение в бюджет. То есть лучше пускай это будет легально, чем в теневом, как было раньше. Так как их сейчас сделали на улицах за углами, то лучше уже пусть будут они в гостиницах. Я ставлюсь до того, що чим більше у нас речей заборонено чи не регулюється законом, тим бідніше живе держава. Тобто, якщо це буде врегульовано законом і це буде на законних засадах, то чому ні? Супер. Це лежать неправильно, я прав? Да.
Хорошо. Запомните карту, пожалуйста. Да, я в левую забираю фишку, она исчезает, появляется. То есть главное знать, зачем с ней бюджете вам на удачу. Ага. Казино, по крайней мере, в Америке предоставляет нам очень большую часть работы. Как здесь будет, я понятия пока что не имею. Рядом вроде как, насколько я знаю, детское учебное учреждение. Поэтому 50 на 50, наверное. Вроде нехорошо, вроде неплохо. Как вид отдыха и времяпрепровождения, такое в Украине существует очень давно, особенно в Днепре. И я думаю, если это легализируют, то люди точно будут ходить. Ну, я думаю, будут ходить те, кто и ходили. Ну, а те, кто хотят для себя открыть что-то новое, ну, может быть, будут. Я думаю, что, скорее всего, аудитория будет та же самая, что и была. Я думаю, я вряд ли буду играть, потому что это не для меня развлечение. С друзей, возможно, кто-то и будет, в принципе. И так эти казино существуют, все о них знают, но теперь это, может, будет в легальном формате, так скажем. Я туда не пойду точно, но если кому-то хочется, пусть ходят. Люди будут играть в казино, но это все дело самих людей, они же решают это. Толстосумы будут ходить и дураки. А так другим туди немає дороги. Будуть ті, в кого є гроші, або ті, які вважають, що в них є гроші, є азарт, вони прийдуть у казино, бо це дуже популярна гра у будь-якій країні. Якщо помладше, то це, скоріше всього, якісь мажори, якщо постарше, там люди від 35, там, може, від 30 років. Тобто, думаю, все одно це буде користуватися спросом, якщо вони і так користуються спросом, навіть в чорному ринку, так скажемо. Независимо от того, какой статус, люди будут идти, потому что это все-таки азартные игры. Індивідуальними наборами медикаментів 5 тисяч дніпрян забезпечила команда «Батьківщини Дніпро». Соціальний проєкт почався із карантину. Тоді до міської організації партії люди і почали звертатися по допомогу. Просили підтримати продуктами, а тепер потреба стала у ліках. Допомога адресна. І з кожним зверненням працюють індивідуально. Через велику кількість людей, які гостро потребують допомоги, до акції долучається все більше активістів партії. І це дорогой, а мені треба, і це дорогой, а мені треба. Необхідно, навіть думала купляти на днях, мені кончається вже, а я без нього не можу. Лідії Іванівні 84 роки. Пігулкам бабуся радіє, як дитина. Хворе серце постійно потребує ліків. Але кожного разу в аптеці доводиться чути все більшу ціну за той чи інший препарат. По одному лістику беру і то ще. Людмила Петрівна теж звернулася до батьківщини Дніпро та отримала свою аптечку. Останні 20 років жінка страждає на серцево-судинну недостатність. Щороку треба проходити планове лікування і часом на щоденні ліки просто не вистачає коштів. А і зараз самі знаєте, лікарня все теж з'їдає. Де ці крошки брати, коли на пенсії на одну? У батьківщині вже отримали 5 тисяч замовлень на медичні аптечки. Такі набори – це не стандарт. Кожне звернення обробляють окремо, і кожна людина отримує саме ті ліки, яких потребує. Таких заявок очень много. Ми з кожним общаємося, ми узнаємо про їхні потребності і непосередственно, що кому нужно, питаємося помочь. Насамперед партійці допомагають пенсіонерам, розповідає лідер Дніпровської батьківщини Мгер Куємчан. Сьогодні саме вони опинилися в умовах, коли їм нема кому допомогти. Таким образом ми виконуємо неку функцію заботи о людях і призиваємо всіх, без виключення, всі політичні сили, всі громадські організації присоединитися к нашій акції, тому що сьогодні, на самом деле, люди реально сводять кінці з кінцями. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Реабілітація через спорт. 15 ветеранів АТО із бойовими пораненнями стрибнули з парашутом із висоти 4200 метрів. Це частина програми із психологічної реабілітації бійців. А також тренування обласної команди змагань «Ігри нескорених». Слухав історії нескорених бійців та спостерігав за стрибками Стас Коновалов. Василь Стуженко буде стрибати з парашутом четверте. У 2014-му пішов захищати країну у складі батальйону «Кривбас». 24 серпня 2014-го зазнав поранення під Іловайськом. Втратив руку, ногу та отримав надскладне поранення голови. Пройшов довгий шлях реабілітації. Знайшов себе у параспорті. Нині він учасник збірної України ігор нескорених. І наступного року представлятиме країну на міжнародних змаганнях у Гаазі. Згадує свій перший стрибок. Перший стрибок був
Була погода пасмурна. Пригнули, як їжак в тумані, нічого не видно. Непонятно, чи ти пригаєш, чи на місці стоїш. Потім відкрився парашут, все, вже видно землю. Поряд із Василем його дружина Світлана. Не приховує хвилювання, втім пишається своїм чоловіком. Я подивилася на його силу волі, як він прагне до перемоги. Це мене також надихнуло. Мені всі телефонують, запитують, ну що, як. Я кажу, я під такими враженнями, він такий молодець, він така умнічка. Своїм прикладом він не тільки мене надихає, він всіх інших надихає. Тобто всі, хто поряд з ним, друзі, знайомі, вони слідують за ним його же прикладом. Такі приклади мотивують інших ветеранів пройти реабілітацію, каже координаторка ігорнескорених в Україні Оксана Горбач. Додає, найважче – це витягти військового з депресії. Один із дієвих видів реабілітації – спорт та робота над собою. Ми кожен рік, організовуючи ігри нескорених, стикаємося однією тією самою проблемою. Як витягнути ветерана з дому, як донести йому інформацію і сказати, ти можеш прийти, спробувати, і це ні до чого не зобов'язує. І ось такі приклади їх мотивують. Ветеран ветерану дає найкращу мотивацію. Я сам один із ветеранів, скажу, що реабілітація і робота над собою, те, що ми їм допомагаємо, це найкращий медичний такий супровід, психологічний. Це психосоматика, яка дає можливість вірити в себе, свої сили. Готуються до стрибків із парашутом 15 ветеранів із бойовими пораненнями. Їх розподілили на три рейси, п'ятеро на кожний. Перед вильотом обов'язковий інструктаж. Грудна перемичка, вона держить, почувати, тому що плюс грудну не треба затягувати, для того, щоб вона могла у нас в воздухі прогнутися. Ножні захвати. Ножні захвати, чому повинні бути плотні? Тому що, коли вона буде відділятися і падати зі скоростю 50 метрів в секунду, парашут підпригне, вона не достане бабушку, він буде тут здесь десь. Поэтому должны плюс, должны почему подтянутые, она будет плотно усаживаться потом, после того, как откроется купол, она спокойненько подтягивает две ручки, усаживается и начинает пилотировать. Потому что у нас говорят не с чем ты прыгаешь, а на чем ты летаешь. Тобто вона пілот, це найлегший літательний апарат. Саме на цьому літаку нескорені піднімуться на висоту понад 4 кілометри і зроблять стрибок. Цілу хвилину проведуть у вільному падінні. Потім на висоті 1,5 кілометри відкриють парашути. Перша п'ятірка вже готова до стрибків. Під ревіння двигуна літак здіймається в небо. Один з перших торкнувся землі Ігор Павлов. Зазнав поранення під час боїв за Іловайськ. Згадує, потрапив під обстріл разом із побратимом Василем Стуженко. Військовий втратив кисть руки та отримав важке поранення голови. Сьогодні це другий стрибок Ігоря. Після приземлення ділиться враженнями. Второй, он не страшнее, он просто осознаннее. Мне говорили, вот у меня друзья ВДВшники, говорили, третий прыжок страшный, не знаю. Второй осознанней. Тобто ти вже розумієш, що як, ну, в такому плані. Тренування проводять за підтримки Дніпропетровської обласної адміністрації. На меті – підвищити рівень підготовки параспортсменів. Ми хочемо, щоб Дніпропетровська збірна Дніпропетровської області була найкраща, була номером один. І найбільша кількість спортсменів-ветеранів увійшла до збірної України «Інвіктус» і поїхала на світові змагання. Стас Коновалов, Олександр Наумов, новини 9 каналу. Права жінок в українській культурі, історія гончарства, грецька міфологія для дітей, кінопокази, виставки та дискусії. Такі різні за формою та змістом заходи об'єднує вуличний лекторій Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького. Йому трохи більше місяця, а до середини серпня план заходів вже розписаний. Ідей вистачає, відвідувачів усе більше, формат лекторія, вочевидь, прижився. Ми щойно побували на черговій лекції «Як читати вулиці».
Майже 2 місяці роботи в режимі онлайн надихнули музейників на опанування нових для себе форматів. Усе, що треба, знайшли поруч. Майданчик між 2 будівлями закладу став лекторієм просто неба. Дерев'яні палети і крісла-мішки – меблями, а співробітники музею та різні цікаві люди, які зійшлися на вогник – лекторами. Чи не кожного вечора тут щось відбувається? Перевага відкритого простору очевидна. Люди просто йдуть з навчання чи роботи і звертають увагу на яскраві меблі та цікаву компанію. Але є і постійна публіка. Вона слідкує за анонсами подій заздалегідь. Розклад уже є до середини серпня. Наприклад, 5 серпня ми презентуємо прем'єру фільму відомого режисера Ярослава Попова, який називається «Людина з табуреткою». До нас приїде сам режисер. Він вже пройшов всі континенти і нарешті він приїхав у Дніпро. І це для нас дійсно така музейна подія. Стріт-хантерка Марія Учитель – запрошена лекторка. Її програма має назву «Як читати вулиці, графіті та стріт-арт». Марія давно вивчає мову міста, читає його стіни і розповідає про своє хобі усім охочим. Для простого зрителя все это сливается в один фон, да, и реклама, и надписи, и реклама наркотиков, все это как бы выглядит как один большой какой-то кусок, да, визуальный. Если начинать в этом разбираться, то понятно, что за каждым кусочком стоит человек совершенно конкретный. Вот. Но для нас как бы это все абсолютно анонимное искусство, поэтому кажется, что город с тобой разговаривает. То есть тут много вот интересных таких аспектов. Но больше всего это похоже на множество шепотов, к которым ты можешь прислушаться. То есть на самом деле прислушаться можно. В том-то и фишка, что когда ты слышишь город весь, очень сложно выхватить из белого шума что-то. А здесь ты можешь в любой момент взять и как вытянуть эту ниточку и посмотреть на одного автора, услышать его голос. Навчитися читати місто можна і на особливих екскурсіях Марії. Про них деякі слухачі лекторія вже в курсі, тому і зацікавилися музейним анонсом. Але, вочевидь, Маша отримала і нових екскурсантів. Такий колообіг інформації взаємовигідний. У мене 3 маршрути зараз є городських. От, гостиниця «Парус» і новий от, арт-квартал старий. Парк Шевченка, там є большой-большой графіті-спот на стадіоні Славутич, на якому можна дуже хороших авторів показати. Нові люди, звісно, приходять, і дуже приємно, що приходить саме молодь. Це місце вже стає таким знаковим. Ольга Владимирова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. І на цьому випуск завершено. Далі буде про спорт і погоду. У програмі «Актуальне інтерв'ю» сьогодні спілкуюся із політичним психологом. Олена Данцева допоможе розібрати етичні помилки українських та дніпровських політиків. Я дякую вам за увагу, бажаю гарних вихідних і добрих новин. До побачення.